Знаєте, як в селі питаються, ти чий? О, я все казав так гонорово, я Страйка проці внук. От Страйка проці всі знали, був доктор від худоби, як казали в селі, ветлікар. А в ті часи, знаєте, коли він був у розквіті сіл, це була, ну, сама поважна в селі професія. Я так гонорувався, що я Страйка проці внук, всі знали, чий ти. Або там скаже, там, ну, когось там, не хочу називати, там, ну, такого, що не дуже удачний там такий, да? Ні кала, ні двора. От таке що-небудь. Чий ти? А того і того. А ясно. Все. І тому я вас питаю, чий ви? Ми Христові. Відповідайте. Соответствуйте. Відповідайте тому рівню, чим, чим ти себе називаєш. Якщо ти Христовий, відповідай тому. Будь цивілізованим, будь збалансованим, май міру, міру усьому, в їді, в питю, в словах. Господи, дякую, що так файно пощу, я чую. Отче, я пощу від початку кожний Божий день, хліб і вода, цілий піст, а песок сі не закриває, ліпше би ти кубасу їла. А з рота чорнота виходить постійно. Навіть нема ніколи навколо неї, а писок не закривається. І до телевізора вона говорить, і до баняків вона говорить, і до всього вона говорить. До кота говорить, і коби так говорила, ну, моя кіця, моя красуня. Всі страшні, поганезні слова. Зато постить.